Підпал зробили двоє націонал-крайних радикальної партії одної з європейської країни. Це не є Угорщина, це я вам зразу кажу. І Україна до цього не має ніякого відношення. Це встановлено камерами зовнішнього спостереження. Їхні дані були встановлені з відеокамер і ідентифіковані через контрольно-пропускні пункти. Значить, це люди, які раніше з третіх країн воювали на Донбасі в якості на стороні бойовиків. Люди, які сповідують дуже крайні радикально екстремістські угрупування. Очільник краю наголосив, що ці особи відносяться до групи націоналістів, що підтримують політику Росії. Зокрема, виступають за популяризацію панславенізму під егідою Російської Федерації. Свого часу брали участь у бойових діях в зоні АТО зі сторони бойовиків. Сповідають політику такого собі Едуарда Лімонова, який неодноразово приїжджав з групою радикалів до Криму, де, так би мовити, захоплювали башню Чорноморського флота. З викидами «Крим російський» далеко до анексії півострову. Ця група радикалів затяти Єврокритиків, каже Геннадій Маскаль. Однак, з якої ж європейської країни ці особи, чиновник не сказав. Каже, слідство триває, а керівники країни проінформовані про інцидент. Також їм передана вся доказова база. Їхня участь доказана, ідентифіковані вони з камер зовнішнього спостереження, які були в той час в районі посольства і КМКС. Я ще раз сказав, ми будемо мати серйозні претензії до міліції, оскільки це було два рази, в перший час годині ночі, і другий раз, мабуть, їм поступив звідти в сигнал, що щось дуже слабо, і вони ще повторили це в четвертій годині ночі, купивши пляшку. Вони також зафіксовані на автостанції, тобто автозаправочні станції. Заочно їм оголошено про підозру і оголошено їх в розшук. У свою чергу угорці подякували правоохоронцям СБУ за оперативне слідство та висловили сподівання, що на цьому інциденти, спрямовані на розпал конфлікту між державами, припинять мати місце. Раді, що є результат. І сподіваємося, що знайдуться не тільки виконавці цієї акції, а й замовники. Я вважаю, що ті речі, що ви назвали в якості доказу, допоможуть довести справу до логічного завершення і відносини між нашими країнами не погіршаться.